Спецпризначенці поліцейського підрозділу «КОРД» провели практичне та теоретичне заняття для курсантів другого курсу Луганського державного університету внутрішніх справ імені Едуарда Дідоренка. Розповідали про свою роботу, показували, як проводити затримання. Подробиці в сюжеті. На цих кадрах бачите імпровізоване затримання поліцейськими підрозділу КОРД умовних злочинців, які ховаються в машині. Одного із них вдавав Данила Головков. Було дуже переживательно, особливо коли знаходився у автомобілі. Казали, що мені зараз буде дуже боляче, але з нами, можна сказати, м'яко поводились. Але було дуже інтересно, цікаво. Сьогодні на університетському спортмайданчику спецпризначенці провели теоретичні та практичні заняття для курсантів. На цих кадрах кордівець з позивним «Доктор» показує, як штурмувати в парі. Держиш автомат, виглядаючи за нього, ноги к ньому, фронтально. І от така от приблизно ваша позиція. Цель і задержання. Якщо побачив цель, то остановився. Должен був встановити цель, задержання і... Головне роботи в місті. Головне робота в місті, так, я зрозумів. Під час виконання бойової задачі в кожного бійця своя аптечка. У складі групи є парамедик, розповів боєць на позивний «Доктор». Аптечки, то в них знаходиться той самий необхідний мінімум, який спасе життя вам, вашому напарнику, преступнику, можливо, тому що всі знають закон України національної поліції, якщо ви приміняли якісь заходи примусу, то... Треба оказати невідкладну медичну допомогу. Розказали бійці про свою амуніцію та озброєння. Бронежилет 6-го класу. Вес його приблизно 8-8,5 кг. Все на бійці около 20 кг. Штурмова винтовка ЮР-15. Це наш український производитель. З винтовки ведеться вогонь на середніх і дальніх дистанціях. Сьогодні відбулося залучення працівників КОРД, відповідно, були відпрацьовані в рамках дисципліни тактико-спеціальна підготовка, дії по затриманню злочинців, по порядку дій, виконанню тактичних дій згідно теми занять. Під час занять курсанти могли ознайомитися з бронемашиною «Варта», яка важить 1,5 тонн, приміряти спорядження. Владислав Старий, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному.